З початку липня в Україні зробили вже понад 1 мільйон вакцинацій. Ці темпи продовжують нарощуватися. У нашій державі збільшується кількість пунктів, де роблять вакцини, та кількість мобільних бригад. Попри те, що кількість хворих зменшується, забувати про правила безпеки не варто, каже головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Мукачівського району Вікторія Лані. За 2021 рік у нас захворіло 946 осіб в Мукачівському районі. З них 21 дитина. І всього... Із всіх 41 медичного працівника, з них тільки 11 медичних працівників Мукачівського району Центру первинної медико-санітарної допомоги. Додамо, що станом на 14 липня до листа очікування вакцинації від ковіду записалися 804 тисячі 621 людина. Прохання велике до населення активізувати себе у вакцинації. Це дуже добре, що сьогодні я даю інформацію на телебачення, можу звернутися до всіх краян і попросити і сказати, шановні, проводимо кампанію вакцинації, ми чуємо інформацію про інші країни, ми чуємо інформацію про ті країни, де провакцинували вже більше 70% населення. Мукачівський район медичними кадрами забезпечений, навчений професійно на всі види вакцини і функцію ми свою виконуємо. І з початку вакцинальної кампанії ми провакцинували більше вже 3 тисячі людей. І нагадують про найголовніші правила щодо вакцинації, через які у людей виникають побоювання. Вакцини було розроблено швидко, проте з дотриманням максимально високих стандартів безпеки, перш ніж використовувати вакцини для щеплення людей, їх піддають ретельному тестуванню. Побічні ефекти від вакцини помірні. Хочу сказати тільки те, що в деяких випадках, я навіть відсотки не називаю, тому що цих випадків дуже мало, так, є скарги, можливо, головна біль, можливо, підскок температури, можливо, м'язова біль. Але це дуже мало випадків. Вакцинуємо, ковішилдом вакцинували, вакцинуємо коронаваком, Файзером, Астразенекою. Ми щоденно отримуємо вакцину з Департаменту охорони здоров'я області і відповідно до наказу, яким ми керуємося по етапах вакцинації, проводимо вакцинацію населення. Зараз у районі проводиться вакцинація четвертого етапу, а також довакциновують попередні. Ми вже вакцинуємо третю неділю поспіль, субота-неділя, вихідний день, де люди мають собі можливість прийти вільно в будь-який час з 9 до 17 години вакцинуватися в районі державної адміністрації, в великому залі. І так люди приходять і вакцинуються, але, на жаль, мало. От мало вакцинуються, розумієте, от ми цілий день на роботі, працюють дві бригади, за годину може прийти одна, двоє, троє людей, або можуть прийти тільки на консультацію. То хотілося б, якщо ми працюємо, а у нас у списку очікування події по області більше 9 тисяч населення на вакцинацію. Наразі в Україні третину всіх проведених щеплень зроблено людям старше 60 років. А ще вакциновано понад 253 тисячі осіб із хронічними захворюваннями віком від 18 до 59 років.